Підземелля, склепи, давні захоронення. Мало хто знає про історичні таємниці греко-католицького собору у місті над Латорицею. Собор Успіння Пресвятої Богородиці є важливою пам'яткою, в якій поєдналася сучасність та історія. Ми знаходимося у підземеллі храму, називається вона крипта. Сам термін походить із грецької, що означає похований або схований під землею. Будували крипти від перших століть християнських поховань у формі склепінь, що нагадувало поховання перших апостолів у Римі. Так само побудована і наша крипта. Коли вона була збудована? Сам собор будували 30 років, з 1829 по 1859 рік. Але цікаво, що основна частина, під якою ми знаходимося, була збудована на мурах єпископської резиденції. Тому саму крипту вже почали будувати лише тоді, коли прийняли рішення перебудувати єпископську резиденцію на сам храм. Перші поховання, знайдені у крипті, відбулися в кінці 19 століття. Позаяк собор був добудований 1859 року, то вже буквально через років 30-40 почалися перші поховання. Поховані тільки два священнослужителі, всі інші – то цивіли. Крім того, маємо одне поховання родинне, де є батьки, діти і інші рідні. Відома більшість імен похованих тут осіб. В першу чергу поховали тут людей, які були дуже тісно пов'язані із облаштуванням внутрішнього інтер'єру храму після того, як його побудували. Це був в першу чергу головний куратор, який подарував сам землевласник, але подарував великі кошти, проспонсорував оздоблення інтер'єру, вівтарі, люстри, які на той час коштували немалі гроші. Крім того, пожертвував був і на дзвони. Із тих двох поховань священнослужителів, то є архідиякони, парухи цього собору, і перший то Дешко Янош, якого бачимо там на кінці поховання, він був відповідальний за оздоблення інтер'єру храму. Священнослужитель розповідає про особливості таких поховань, адже в крипті є й окремі церковні діячі і цілі родини. Тут маємо поховання радника апостольської столиці Волковського Миколая разом із своєю жінкою. Жінка його, Дешко Ірина, найімовірніше дочка пароха, який оздобив храм усередині. Бачимо, що жінка померла спочатку, тут є її таблиця перша, знаходимо стару таблицю, а потім помер чоловік, так само була окремо таблиця. Пізніше вже, я думаю, то буде після смерті Миколая самого, поставили одну спільну таблицю для них обох. Як я вже сказав, радник Святого Престола, це зазвичай теолог, який мав завдання екзаменувати книги або якісь пропозиції для Святішого Престолу, для різних комісій, які працюють при Святішому Престолі. Цікавинкою нашої крипти є те, що з усіх похованих тут тільки двоє є священнослужителями, всі інші є звичайними мирянами, але тісно пов'язаними з цим храмом. У сучасному часі в криптах ховають єпископів та окремих представників духовенства. Часто будуть крипту під основною частиною храму чи під основною і вівтарною. Наша крипта відносно невелика, ніякі крипти набагато більшого розміру, які можуть займати і цілий храм. Ні. Від того й має потім назву, що то є ніби нижчий храм, ні, або підземний храм, і ще так інколи називають крипту. Недавно помер наш владика Мілан Шашик, його поховали в крипті Катедрального собору в Ужгороді. Збережені таблиці написані двома мовами. Таблиці написані двома мовами, угорською і церковнослов'янською. Угорською, тому що поховання періоду Австро-Угорщини, церковнослов'янською – це вже написані таблиці першої половини ХХ століття. Всі інші поховання до того були записані угорською мовою. Крім того, знаходимо одну дуже цікаву таблицю на латинській мові. І найімовірніше, що це була меморіальна таблиця під час освячення храму. Не всі таблиці збереглися на місці поховання. Так, ми тільки по прізвищах можемо скласти таблиці одну біля одної,
ті таблиці, які збереглися на самій стіні, знаємо точно, хто похований, в інших місцях не знаємо. Історія будівництва собору розпочалася ще в 1753 році. Будований був як греко-католицький собор, і таким він залишався аж до приходу радянської влади, коли собор передали православним братам. За той період, аж до розпаду Радянського Союзу, наші православні брати тут всередині нічого не змінили, в тому плані, що не було свіжих поховань. І фактично то, що ми тепер знаходимо, це поховання ще до Другої світової війни. Та не всі таємниці підземелля розкриті, розповідає священник. І ще одною цікавістю нашої крипти є таблиця, меморіальна таблиця, яка найімовірніше була поставлена на храмі при його освяченні. Вона написана латинською мовою і наступного змісту. На мурах єпископської резиденції повстав цей Божий дім. Наказом і допомогою Олексія Поучія, єпископа Мукачівського, і дієвою допомогою місцевих греко-католиків. У роках 1829 і 1859 році. Що ще цікаве, що на цій таблиці знаходимо одне скорочення, яке не вдалося перекласти до сьогодні –